Привіт! Ви слухаєте подкаст «Перефарбований лис». Це проект, у якому ми досліджуємо українську психологію та світогляд через літературу. Я Марія Діденко. Я Валентина Маржиєвська. І сьогодні ми вирішили трошечки розвантажити наш 8-й сезон, тому що ми брали доволі багато серйозних великих творів. А цього разу ми взяли дитячі віршики і хочемо обговорити творчість Наталі Забіли. Я була ініціатором цього випуску, тому що Наталя Забіла – це письменниця, з якою я дуже асоціюю своє дитинство. У мене було, три точно її збірки з віршиками, вони були дуже красиві, цей олівець-малювець, я його прям зачитувала. Хоча в дорослому віці у мене такі натягнуті стосунки з поезією були, я не захоплювалась поезією, не читала, лише нещодавно почала для себе її знову перевідкривати, а в дитинстві це були от віршики Наталі Забіли. Це дуже класно, тому що я взагалі міркувала про те, на що спирається наше взагалі самоусвідомлення в дорослому віці, і от дитячих вражень там доволі багато. Тобто те, чим ти захоплюєшся в дитинстві, те, з чим у тебе пов'язані якісь приємні дитячі спогади, це і лягає в основу потім твого самовідчуття. І тому дитяча поезія, вона тільки на перший погляд здається чимось таким легким і розважальним, а насправді це дуже глибока прошивка. І якраз Наталя Забіла мені допомогла доформулювати це. У мене теж з віршами Наталі Забіли пов'язані дитячі спогади, а найбільш яскраве враження – це, звичайно, з її абеткою, тому що коли я пішла в перший клас, це теж так прикольно, якраз от була у батьків, і ми дивилися старі фотографії, там, знаєш, якісь такі сценки, там, дитячий садочок, а на стіні портрет Леніна в повний зріст чи ще щось. І, тобто, мої діти зараз, вони дивляться, що серйозно, ви в такий садочок ходили, якщо, це було наше життя, наше дитинство. Я постійно жартую, що ви хочете від людини, в якої першу вчительку звали Нінель. Це Ленін навпаки. Ого. Це все не так давно було, тобто це доволі близько. Але оця вчителька Нінель Миколаївна, вона буквально в перші там місяці нашого навчання в школі організувала нам таке свято першої абетки. І кожна дитина в класі вибрала собі якусь літеру, і ми всі вчили віршики з абетки Наталі Забіли, і потім на сцені це все розповідали. Яка в тебе була літера? Як ти думаєш, яка була? Ні, в мене перша літера була А. От, автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, і ми зібралися під нею абетку вивчити. Легко. І в мене ще такий спогад не лише про сам цей виступ, цей віршик, а те, яку мені літеру зробив тато. Нам кожен мав собі ще літерку цю уособлювати собою. А в мене тато захоплювався тоді переплітанням книжок. Тобто він робив палітурки, він зшивав. У мене навіть якісь дитячі журнальчики, які я любила в дитинстві, вони були про всі прошиті і з палітуркою в таку тверду книжечку, щоб вони не порвались, не зіпсувались. І от він мені зробив таку літеру А з картону і обтягнув оцією такою шкірою, не шкірою, цим замінником, лідерином, яким обкладинки для книжок робив. І це була така червона, дуже така класичної форми, чітка, знаєш, літерка, і в неї ще такі зав'язочки були, я так це пам'ятаю. Для мене це було таким відчуттям цінності того, що відбувається. От знаєш, те, що воно було зроблено неабияк, мені і розказувати цей віршик хотілося від цього, від почуття відповідальності. І я от зараз розумію, наскільки отакі дрібні нібито ритуали, вони створюють відчуття, наприклад, цінності навчання. Це були перші кроки в школі, і от це свято, абетки, з цією літерою, з цим всім. І у мене дійсно до навчання є таке дуже трепетне відчуття цінності і такого ніби священнодійства трошечки. І от воно заклалося з такого раннього віку. Супер. У мене така емоція радості від того, що ти розказала, дуже на такому піднесенні. А в мене є кілька улюблених віршиків Наталі Забілої. Я, до речі, не читала, мабуть, абетку її, я не пригадую. Можливо, читала, але не пригадую. Але був такий класний віршик, який називався «Стояла собі хатка». Я дуже чітко пам'ятаю, що для мене це, мабуть, завдяки моїй мамі, в мене дуже гарний смак на книжки. В мене всі книжки були дуже не лише змістовно цікаві, а вони були дуже естетично гарно оформлені. Я вже розповідала про свою любов до Баби Галамагі, до Владислава Єрка і цих дрібнесеньких ілюстрацій. А от «Олівець-малювець», здається, це було видавництво «Ранок», велика така книжка. І там під «Стояла собі хатка» була дуже-дуже гарна картиночка. От я прочитаю зараз, ви собі так уявіть. «Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала 100 діток. Така була сімеечка, сімеечка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла.
Пішла бабуся на город по моркви, буряки, пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки. А 100 дітей неледерів пішли збирати хмиз. Узяли всі поїлочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок. І наварили борщику бабуся й 100 діток. А потім 100 цеглинок вони принесли вмить і склали з них будинок і стали в ньому жить. А потім 100 зернинок поклали в землю в ряд і виросли з них квіти і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала 100 діток, була би досі хатка дірявий чобіток. І там був такий намальований цей чобіточок, і з чобіточка там було купа-купа різних віконечок, і там такий димар, і воно було так гарненько, і ці дітки, воно таке, як ці, як павучки були, такі пухнасті намальовані, і воно було таке миле, я постійно дивилася на цю картинку, гортала книжку і перечитувала. Я взагалі дивуюся, як в її віршиках така дуже чіткість і лаконічність є. У неї кожне слово на своєму місці. Uh-huh. А я, до речі, Абетку багато читала, і от я багато з цих віршиків досі на пам'ять пам'ятаю. От ти просто послухай, немає жодного зайвого слова. Там іноді деякі слова, просто тільки деякі прийменники не на ту літеру, на яку вона пише. Ну там на В ти згадала. Веселі вишні вкрили віти, виблискують з височини. Василько, воду лє на квіти, щоб вище виросли вони. Угу. І от мене оця чіткість, така, знаєш, прозорість рядка, вона настільки захоплює, бо в мене все-таки є відчуття, що є певне упередження щодо літератури для дітей і віршів для дітей, що вони мають бути якимись такими трошки дурненькими, більше смішними. А насправді, от віршик про хатку дірявий чобіток, там немає жарту, там немає над чим сміятися. Там є оце відчуття спільнотності, командна робота, командної роботи, причетності якось. І це змальовано так, що хочеться переживати ці стани. От я, до речі, слухала там цілу збірочку її віршиків, оце коли я згадувала, і помітила, що і в її казочках, і в віршиках немає моралізаторства. Немає, от дітки, тепер всі робіть отак, або отак робити негарно, або ще щось. Вона просто або змальовує якийсь стан, який хочеться відчути, або це якась така порадниця, якась підказка, як робити в тій чи іншій ситуації. Ну от дрібненький якийсь віршик про хлопчика, який з ножиком ходив в ліс гриби зрізати. І це віршик з очевидністю написаний для того, щоб не виривали з корінцями гриби, і показана оця обережність до світу поруч. І от мені це дуже імпонує в творчості Наталі Забіли, що вона не вивищується над дітьми, не повчає їх, вона ніби ділиться з ними тим, що вона бачить в світі. Так само цей олівець-малювець віршик. Там про те, як дівчинка малює малюнок, і вона починає малювати будиночок, людинку, одяг на людинці, сонечко, а потім вона починає малювати, як іде дощ. І вона настільки в цьому процесі захоплюється і кайфує, що вона замальовує майже весь листочок. І їй кажуть, як же так? Що ж це ти наробила? Вона каже, це не я, це олівець-малювець. Тобто оце дійсно змалювання такого стану і передача оцих дитячих станів. Тому що в дорослому віці рідко вдається, або й не всім вдається знову от відчувати те, що відчували ми в дитинстві. Це повну віддачу творчості, або якесь таке дитяче захоплення, захват від чогось. Бо дорослі люди рідко дивуються. Вони вже багато чого бачили, багато про що сформували своє ставлення, і складно здивувати. І от ці віршики, вони мене до цього повертають. Або цей віршик про зайчика і ялинку. Раз я взувся в чобітки. Одягнувся в кожушинку. Сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Так, і там цей хлопчик зустрічає зайчика, і зайчик плаче і каже, не рубай ялинку. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледаще. Та-та-та. Да, ну, екологічна свідомість, бачиш, прокидається. Дуже раджу почитати. І ще мені дійсно я помітила, у неї у всіх віршиках дуже чіткий ритм. І він всюди як однаковий. Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. Мені здається, що це для дітей дуже важливо. Так. Це, знаєш, як кажуть, що заспокоює певна передбачуваність, і як от в розпорядку дня намагаються дітям створити певний розпорядок, коли вони знають, чого очікувати, що тут у нас прогулянка, тут у нас обід, тут вільний час на гру. І тоді дитина спокійніше переходить з одної фази в іншу. А коли вона в підвішеному стані, вона нервується. І оце от ритм вірша, він теж певною мірою створює цю передбачуваність, коли ти знаєш, що там буде слово. Ти ще не знаєш, яке, але ти його вже передчуваєш. І ще, коли я готувалась до цього випуску, я минулого тижня прослухала якраз повністю «Ти романтика», цей проект від Мур, і почала дивитися і читати про будинок слово. Я, на жаль, мало що знала. І, уявляєш, Наталі Забілої була квартира в будинку слово, і вона теж там жила. І для мене це стало таким здивуванням. І взагалі у неї було цікаве життя, дуже неординарна така доля. Я теж звернула на це увагу, я якраз прослухала про Наталю Забілу, «Шалені авторки». Вони там теж розповідають про те, як вона потрапила в Україну, як вона потім жила в цьому будинку слово. Це дійсно дуже захоплює. От те, що вона народилась в Петербургу, і якраз в 17-му році, коли почалися ці більшовицькі революційні події,
її родина перебралася в Україну. Можна собі лише уявляти, що насправді там відбувалося і які рішення люди приймали в той час, але у неї родина була дуже творча і дуже дотична до української культури, тому що хтось там з її предків ще з Тарасом Шевченком дружив, коли той жив в Петербургу. Вони дуже багато читали українською, вони спілкувалися. Дуже багато її рідних, там дідусь був відомим скульптором, і хтось там був художником. І у них оцей виховання творчості, воно було з самого маличку проявлено. Можливо, тому у неї така чіткість є в її рядках, в її змалюванні цих образів, які вона підбирає, тому що для цього потрібна певна надивленість, певна начитаність. І от видно, що з маличку батьки створили їй ці обставини, в яких вона могла збагатитися цими метафорами і образами. Я прочитала, що вона насправді досить випадково почала публікувати свої вірші. Там в неї був її партнер, чоловік, який писав, і він включив свою збірку, її перший вірш, і він був підписаний псевдонімом, і з того моменту вона почала частіше публікуватися. Ще, крім дитячих віршиків, вона писала багато такої лірики і еротичної поезії, і я дізналась, що цю поезію не публікували, і її начебто так обрубували і заганяли в оцю, типу, що дитяча письменниця, дитячі віршики. І це теж для мене дуже цікаво, тому що коли ми якби відкриваємо інший бік поетів, вони здаються якимось більш об'ємними. І ще ти знаєш, що в Наталі Забілої був роман з Сосюрою. Вона пише, що була дуже гарною і дуже статною жінкою, і в неї було багато, то в неї був закоханий, і в тому числі Сосюра. І в них так сталося, що Сосюра розповів якісь інтимні подробиці з їхнього життя, і вона дуже цьому обурилась і дала йому ляпаса привселюдно, і всі в такому шоці були. Ось вона аристократична кров. А є приклади її еротичної поезії? Ну, чи любовної? Десь є. Ну чого ж чекати, хто знадоки? Обійми, цілуй, бо час не жде. За дверима чуєш тихі кроки. Поспішаймо, любий, хтось іде. Зараз війде, зараз нас розлучить. Пустощі припинить без розмов. І суворим окриком одучить раз назавжди гратися в любов. Ти відступиш сам тоді з дороги і забудеш сам своє ім'я. Знаєш, хто це грізний за порогом? Старість наближається моя. А я теж знайшла. Чорним оком дивиться печера. В лісову ліянову межу. Я, струнка, вигиниста пантера, свій берліг невсипно стережу. Виходжу зарошеним камінням, жовтозоро ріжу синю ніч, і лиліє місячне проміння оксамитним блиском на мені. Вигинаю чорні рамена, під ногами шурхом камінці, а весною билися за мене молоді розпалені самці. Диких джунглів пахощі отруєні, чорні спини, пазурі і кров. Розшайнулось пристрасно і буйно весняне змагання за любов. Є закон, єдиний, невідхильний, а життя безжалісно ясне. Має право жити тільки сильний може взяти мене. Жовтий зір мій синій присмерк ріже. Кожний добре знає власний шлях. Боротьба за волю і за їжу, боротьба самиці за малят. Не вступити ворогу в печеру, не пройти заказану межу. Я, струнка, вигиниста пантера, свій берліг невсипно стережу. Ух, клас, клас. І, до речі, про це жовтозорий погляд я в багатьох джерелах зустрічала, що дуже відзначали її очі, що в неї був такий бурштиновий колір очей і незвичний. І це багатьох приваблювало. А я ще, знаєш, коли читала про неї, в мене перша думка була жити в будинку слова в 30-ті роки, якраз бачити все, що відбувається навколо. І я думала, а чи не була оце дитяча поезія втечею від цього світу? Ну, так як ми часто зустрічалися в творчості інших поетів-письменників, які жили в скрутні часи, то хтось намагався писати про те, що хвилювало тут і тепер, і вони, як правило, першими попадали під репресії. А були ті, хто переключались на якісь більш віддалені теми, на щось таке загальнолюдське чи просто якесь історичне. І я от думала про Забілу, чи було це у неї так? Тому що, з одного боку, дуже цікаво, що у неї всі віршики, вони доволі нейтральні. Вони про зайчиків, білочок, про звіряток, вони якби існують в часі. Ну, навіть в абетці там є одна проблемна літера, літера М, тому що там ми з мамою в Москву поїдемо в найкраще місто на землі. От, тобто, то вже треба трошечки переписати. Але у неї дуже мало було компліментарних віршів. Вона, звісно, трошки там у неї було і про колгоспників, і про трактористів, але це були обставини того часу. Це не можна сказати, що це була пропаганда. Але скільки було тоді пропаганди? Ну, у мене в букварику, мій букварик, по якому я вчилася в школі, він починався, все починається в житті з малого, з зернинки хліб, з промінчика зоря. І Ленін сам, важку свою дорогу, також почав колись
вчитися з букваря. І такого було дуже багато для дітей, тобто про партію, про Леніна, про це все. А Забіла не писала таких віршів. Вона писала все-таки більш такі моральні вірші, якісь про пригоди, про якісь приємні стани. Я думала, чи була це втеча. Але все-таки мені здається, що це не так, тому що вона зробила надзвичайно великий внесок. Люди, які відчували цінність української культури, і вони бачили, як все нищиться навколо, то їм треба було знайти найбільш дієвий спосіб, от малими зусиллями зробити якомога більше. І Забіла зробила надзвичайно велику роботу, тому що всі покоління дітей після неї читали її віршики. Вони виходили мільйонними тиражами. Не так, як зараз книжки в Україні публікуються. В радянські часи це були реально мільйонні наклади. І кожна маленька дитина, якій батьки читали в дитинстві ці віршики, в неї з українством з'являвся позитивний зв'язок. З'являлася ця ниточка, за яку можна було потім прийти до своєї української ідентичності. Дуже багато людей, які народились в Радянському Союзі, але пізніше усвідомили себе українцями, я от майже впевнена, що всі вони читали вірші Наталі Забіли. І це настільки великий внесок, який на той час був навіть складно було уявити цей масштаб. Так, так. Він нібито, ну, от живе в одній квартирі Хвильовий, в другій там Семенко, вони яскраві, вони помітні, вони роблять якусь дорослу літературу, якісь сміливі експерименти, і тут поруч живе жінка, яка пише дитячі віршики. Але от якби можна було якимось чином поміряти міру впливу на формування української ідентичності, то я думаю, що її внесок був би надзвичайно великим. Але для Наталі Забіли діти це була така проблемна тема насправді, і, можливо, її ескапізм якраз в цьому і проявлявся напряму, тому що вона дуже любила дітей і вона дуже хотіла дітей. І з першим своїм чоловіком дуже довго в неї не виходило, і в неї було багато викиднів, і для неї це така була дуже страждальна тема. І в неї народився син, якого вона обожнювала, берегла. І пізніше вже в шлюбі з іншим чоловіком народилися дві доньки. І ці обидві доньки загинули, на жаль, бо це був період якраз 30-х років, 32-й, 33-й. І в Харкові, в будинку Слово, в них була така як їдальня, і давали пайки. І незалежно від розміру родини давали їжу на дві особи. І ці діти були дуже хворобливі, і через те, що не було достатньо ще й харчування, вони були дуже слабкі, і обоє дівчат загинули, і в неї лишився один син. І син так само не прожив довге життя, він пройшов війну, повернувся, і в нього були діти, тобто вона встигла побути бабусею, але син помер у віці 49 років. Тобто це зовсім... Боже, як все це коротко. Недовге життя. І цікаво, що вона обирала чоловіків непростих, і перший чоловік її бив, було фізичне насилля, другий чоловік любив випити, і теж це накладало на їхні стосунки багато наслідків. Ну, я думаю, тоді багато людей пило, є ж різні спогади і про різних митців, тому що ну, я собі уявляю цю атмосферу в ті часи, тобто я думаю, що це був такий антистрес для багатьох. Але, ну, як оцей віршик про пантеру, що я читала, що мене може взяти тільки сильний, ну, це у сильних чоловіків є побічні ефекти. Тобто це іноді буває складно. Цікава, дуже цікава доля. Бо, здається, та така дитяча поетеса, віршики про білочок, про зайчиків, а насправді це цілісна особистість, у якої є дуже різні сторони. І я подумала, що так само там в кожної людини є ці сторони, але ми не завжди з ними з'єднуємося. Ну, і не всі приймають свої сторони. Але в цьому є якась сила в тому, щоб приймати різні свої сторони, різні свої емоції в тому числі, бо в цьому може бути ресурс, який допомагає проживати певні стани, або знаходити нові шляхи для вирішення проблем, або відшуковувати натхнення. Або навіть знаходити способи говорити про те, про що ти в силу якихось обставин не можеш сказати. Тобто ця гнучкість з'являється, більша варіативність. Я, до речі, про те, як говорити про те, що ти не можеш сказати, натрапила на одне оповідання чи повість Наталі Забіли. Вона називається «Про червоного звіра». Я така думаю, ого, нічого собі. І одразу знаєш, що ці всі образи там багряного з його драконом, сприйняття системи як щось звіра, ну і червоний з очевидністю відсилка до комунізму. Я така, о, Боже, невже вона таке щось писала? Відкриваю текст, ну, насправді дуже цікаво. Там текст про первісних людей, як вони приборкали вогонь. І оцей червоний звір – це вогонь, який їм допоміг там боронитися від інших хижаків і там готувати їжу і дав силу. Але я думаю, що вона могла в дитячі віршики зашивати якісь такі метафори, які її хвилювали. Ще хочу пригадати, що в нас є бонусний випуск з дитячою письменницею Олесею Мамчич, де ми говоримо про дитячу поезію. І от Олеся там теж розповідає про те, наскільки важливо читати дітям, читати з дітьми, і чому
важливо читати саме вірші. Чому це дітям пропонують вчити різні віршики маленькі? По-перше, це дає не лише якесь розуміння світу, розвиток там уяви, фантазії, а це ще й тренує оцей ритм, чіткість та оце відчуття очікуваності, що ти розумієш, яке далі може бути слово. Це ж якраз дофамінчик виділяється, тобто від цього перечуття, і потім, коли ти отримуєш ритм в тому місці, де ти його відчуваєш, це окреме задоволення. Та, я згадала, як Олеся, вона в нашій школі в Беркушко перші роки викладала українську мову. І отакі творчі писання. І вона робила з дітьми такий проєкт. Це я не пам'ятаю точно, мабуть, це був 4 клас. І він у нас називався «Віршування». Проєкт тривав більше ніж півроку, може навіть цілий рік. Починалося з того, що діти мали просто вишукувати свої улюблені віршики, вчити їх на пам'ять і розказувати друзям. Тобто ідея була в тому, щоб вони просто почитали різних віршів і різних авторів. І дійсно, вони вишукували дуже цікаві віршики, я ще так добре пам'ятаю. Ми не тільки українські брали, ми брали і прикладні. І у кожного з'явився такий свій, ніби стильок. От були діти, яких тягнуло на певний тип віршів, і це було дуже цікаво спостерігати. Але потім, десь через місяців 3-4 от такого читання і декламування віршів, включилася власна творчість. І діти почали писати свої вірші самі. Бо це насправді страшенно заразна така практика, це дуже приємно складати вірші. Всі, хто приходили на наші літературні ігри і грали в буріме з перефарбованим лисом, відчули на собі частково оцей смак приємності віршування. І тому ми дуже запрошуємо тих, хто ще може приєднатись до нас. Тобто ми проводимо ігри в Києві і будемо їздити в інші міста, або запрошуйте нас, можливо, у вас є спільнота. І от оцей досвід спільного віршування, він реально дає якісь дуже цікаві відчуття і власні, тобто і можливість докопатись до чогось всередині себе і водночас почути іншого. От це дуже цікаво. Вірші дійсно, вони відрізняються від прози за проживанням. Хоча і то про творчість, але в віршах є якась особлива естетика, якої немає в буденному житті, яку приємно добирати через читання і віршування. Так, я зараз думаю, чим відрізняється оцей стан написання віршів від написання, наприклад, там новел або коротких форм, або есеїв. Бо для мене от есеї дуже подобаються мені. Я пам'ятаю, що мені здавалося завжди, що в есеях можна так дуже загадково передати свої почуття якось. А в віршах, типу, складніше, бо є от рима, і складно, якщо пишеш вірш без рими, то там теж має бути певний, ну, така внутрішня якраз якась рима, або внутрішня метафора, да, або ритм. І це велика майстерність написати вірш без рими, тому що це має зчитуватися все одно логіка якась, або там закономірності певні. А діти у вас писали різні вірші чи з римою? Різні. Ну, дуже багато з римою, тому що мені здається, що це якраз оця про ту передбачуваність рима, це певні такі маячки, за які дозволяє зачепитись. У мене є, ну, моє внутрішнє відчуття. Я писала вірші в житті не так, щоб дуже багато, але я думаю, що в підлітковому віці у багатьох були ці спроби. У мене є навіть ще там, я не знаю, віршів 5, які мені досі не соромно почитати, але загалом це не стало моїм таким постійним заняттям. Але для мене написання есеїв це все-таки про те, як ти продумуєш і висловлюєш щось своє. Ти прокидаєш якісь місточки між якоюсь зовнішньою темою, своїми переживаннями. Ти все одно наперед приблизно уявляєш, куди ти це ведеш. Мені дуже подобається есей, коли він, наприклад, починається з певної думки чи з певного образу, проходить довгий шлях міркування, а потім якимось чином кінець зав'язується на початок. Тобто або перепроживання цього образу, або він в інших обставинах. Ну, тобто якийсь такий, ніби ти показуєш цю петельку роздумів свою в есеї. А вірші, вони не думаються наперед. Вірші, вони стаються. Це у мене так. Я можу написати такі рядки, яких я ніколи би не передбачила. Просто слова ніби один до одного допасовуються, і ти насправді ніколи не знаєш, про що конкретно ти напишеш вірш. Тобто іноді буває просто якась емоція. У мене найбільше віршів писалося з закоханості. І ти не знаєш головою, про що ти будеш писати. Ти просто вчуваєшся у цей стан закоханості, який в тебе всередині, і просто слова якось самі допасовуються. Мені здається, це якийсь як штучний інтелект працює, знаєш, ці лінгвістичні моделі, коли просто допасовуються слова одне до одного. Іноді там повний абсурд, особливо якщо попросити штучний інтелект розказати про якусь там відому постать чи щось таке, і він тобі з абсолютною впевненістю городить абсолютну ахінею, тобто те, чого ніколи не було, але дуже впевнено. Він просто допасовує слова. І от мені здається, що вірші пишуться не штучним інтелектом, а природнім, але підсвідомим. Тобто ти не можеш до кінця раціонально пояснити, чому ці образи спливають, чому саме такими словами ти це доносиш. Воно ніби з тобою відбувається. І дуже у багатьох поетів є, ну от коли вони рефлексують про свою творчість, десь в
враження, якісь спогади, вони відчувають себе провідниками, тобто, що через них іде поезія, а вони її просто переносять на папір. І я приблизно розумію, у мене не дуже багатий поетичний досвід, але я відчуваю цей стан, коли воно через тебе говорить. Так, я це теж почала відчувати, коли ми граємо в Буріме, якраз тоді, начебто, і є такі стани, коли ти просто от занурюєшся, і тобі приходять якісь слова, які це описують. І це більше про те, щоб їх вчасно записати, ніж про те, щоб там сидіти і механічно вираховувати, там, скільки складів в цьому слові, і чи воно сюди відійде, чи ні. Але ти помічала, що в Буріме є люди, які дійсно заглиблюються в свої стани, mm-hmm. а є люди, які звертають свій погляд назовні. Або ведуть діалог з іншими гравцями в віршованій формі, або описують щось навколишньому світі, або якось реагують на новини. Тобто теж є оці два погляди – зовнішній і внутрішній. Мені здається, що є ще дуже-дуже багато різних письменників, письменниць, про яких ми мало знаємо. Знаємо, наприклад, лише про їхню творчість, або чули лише про ці імена, але нічого не читали. І от якраз коли робимо дослідження повноцінно, що це була за постать і повноцінно її творчості, тоді можна краще зрозуміти от епоху, в якій жила ця людина. І, можливо, проімпотувати і по-новому для себе зрозуміти, про що вона писала. І от так сталося з Наталією Забілою, і мабуть, що є ще дуже багато авторів. Та, і мені дуже подобається бачити ці зв'язки з тогочасною епохою, з нашим сучасним, тому що ну от до того, як Ва-Баба Галамагі з'явилася її абетка, оця вже нова з зайчиком на обкладинці, то у дітей була тільки оця весела абетка Наталі Замбіли. Ну, можливо, були інші, але ця була найбільш популярна. І наскільки далекосяжним виявився її цей творчий потік, творчий потенціал, і досі воно живе, і я думаю, що ще не одне покоління буде читати ці віршики, тому що вони взагалі не застарівають. От навіть ми коли говорили про Теодорів з Васюківки, при тому, що і сучасні діти його ще читають, але все одно вже образ піонерів уже не дуже зрозумілий. Вже є якісь обставини життя, які змінилися, і це вже потребує пояснення. А якісь отакі переживальні моменти, наприклад, дівчинка з олівцем, вона була і в 20-х роках, 100 років тому, і зараз, і буде ще через 20 років, і через 40 років. Тобто це буде ну, таке стійке, постійне переживання, яке є у людини. Загальнолюдське. Тому це така творчість для вічності виходить. Дякуємо, що послухали цей випуск. Дякуємо Українсько-Данському молодіжному дому, де ми можемо записувати наш подкаст. І якщо у вас після донатів на ЗСУ лишається бажання підтримати якісь культурні проекти, можете підтримати перефарбований лист на patreon.com/repaintedfox. Там ми будемо публікувати різні додаткові матеріали, вже публікуємо бонусні випуски. І запрошуємо вас підписуватись на наші сторіночки в соцмережах, в Фейсбуці перефарбований лист, в Інстаграмі repaintedfox. Там ви також знайдете інформацію про всі наші ігри, в яких би містах вони не відбувались. Почуємось!